У Тернополі капітально відремонтували 21 прибудинкову територію. Ще у 6 дворах тривають ремонти. Відновлюючи прибудинкові території, комунальники облаштовують парковки для автотранспорту, ремонтують, подекуди розширюють дорогу, тротуари, встановлюють дитячі майданчики. Під час ремонту враховують усі побажання та пропозиції мешканців навколишніх будинків. Також капітально ремонтують дороги, зокрема вулиць Миколинецька, Тролейбусна та на дамбі Тернопільського ставу. Продовжують роботи по облаштуванню розворотного майданчика з зупинкою в районі житлового будинку номер 50 на вулиці Чернівецькій та на вулиці Текстильній. Також, відповідно до програми ремонту тротуарів, у місті облаштовують пішохідні зони. Тротуари ремонтують на бульварі Шевченка, на вулиці Островського і на вулиці Миру і Дружби. Крім того, продовжуються роботи по капітальному ремонту облаштуванню набережної в напрямку пляжу Циганка. І вже цього тижня комунальники розпочали ремонт дороги в напрямку дальнього пляжу. Як розповідає Сергій Надал, цьому передували часті звернення тернополян, адже дорога була розбита вщент. А на вулиці Текстильній з'являться нові зупинки громадського транспорту. Саме там буде нова тролейбусна лінія, яку відкриють уже цього року. Лінія буде протяжністю 5 кілометрів і сполучатиме Аляску та Дружбу. Комунальники кажуть, що усі роботи мають намір завершити до Дня міста. Сьогодні триває облаштування нової зупинки громадського транспорту і поворотного майданчика для громадського транспорту на вулиці Чернівецька, 50. Ремонтні роботи на інших прибудинкових територіях будуть тривати за сприятливих погодних умов до осені, а при перевиконанні бюджету кількість відремонтованих дворів буде збільшена. Великі об'єкти реконструкції, до прикладу, пляж Циганка, офіційно планують відкрити до Дня міста.